Чергове засідання у справі Сергія Стерненка, у якій він обвинувачується в навмисному вбивстві Івана Кузнецова, перенесли. Причина – захворіли судді. Коли ж відбудеться нове засідання, ще не визначили. На поточному мали б заслухати свідків злочину. Нагадаю, що вбивство Івана Кузнецова сталося 24 травня 2018 року. Стерненко повертався зі своєю дівчиною додому, коли зав'язалася сутичка між ним, загинувшим Кузнецовим, та його знайомим. За версією активіста, чоловіки чекали його біля під'їзду, але один з нападників цей факт заперечує. У результаті сутички Кузнецов зазнав ножового поранення у груди та загинув. Спочатку Сергій Стерненко наполягав, що це був самозахист, а ніж був його. Згодом свою версію обставин він змінив. Начебто знаряддя вбивства він відібрав у нападників.